Футбольній команді «Ронін» Лісне усього один рік, а вони вже змогли стати переможцями другої ліги чемпіонату Києво-Святошинського району з футболу. Команда називає себе сім'єю, бо для кожного з хлопців футбол став своєрідним порятунком. Як гравці підтримують одне одного та в чому їхній секрет успіху – дивіться у сюжеті. Чистостями та гучною музикою нагороджували переможців другої ліги футбольного чемпіонату Києво-Святошинського району команду «Ронін». Попри те, що команді всього один рік, хлопці змогли завоювати чемпіонство та змусити суперників хвилюватися. Це дійсно золоті медалі. Чому? Тому що вони і під сонцепьоком виграли, і в дощ грали, і в мороз грали, і в різну погоду ми грали. В цьому сезоні ви просто молодці. Тому я вам від федерації величезне кажу дякую, вітаю. Президент футбольного клубу розповідає, що команду створювали як любительську. І спочатку навіть не вірили, що одразу зможуть завоювати чемпіонство. Хоч відбір був дуже серйозним. Ми підтримуємо багато видів спортів, а також в цьому році вирішили підтримати і якби, футбол. Люди приходили на просмотр, ми дивилися, якщо хлопець дійсно хоче грати, брали у команду, він грав. До команди всі потрапили по-різному, і шлях до перемоги був нелегким. Хлопці декілька разів програвали іншим командам. Серед сезону довелося змінювати тренера. Гравці часто травмувались, тому не могли приїжджати усім складом. Через невелику кількість гравців часто доводилося боротися з фізичною втомою. Проте всіх причетних до команди рятувала підтримка одне одного. У нас любительський футбол, і відчувалося, що ВФК «Ронін» є все для того, щоб виграти в цьому сезоні. Вони гарні. Колектив, який тренувався разом, у них прекрасний тренер і в них дуже класний президент. Коли це все сходиться до одного, то є результат. Федерація вважала, що нам потрібно було йти вище, але ми вважали, що нам потрібно спочатку пристрілятися, узнати наш колектив, зрозуміти, що це і як, нам це всім було в новинку. Тому ми вирішили все-таки піти в другу лігу і спробувати свої сили там. Тренер розповідає, що у хлопців завжди була перевага над суперниками. Хороша фізична форма. Вони молоді хлопці, вони більш фізично підготовлені, а в цьому турнірі це виходить на перший план, тому що це не професійний рівень. Мало тренуються команди інші, майже не тренуються, є вікові групи різні суперників. Тому нам об'єктивно у нас була дуже велика перевага в цьому. Тренер додає, що для деяких учасників команди чемпіонат став рятівною ниткою, аби не розпрощатися з футболом. Тому що перехід від юнацького до дорослого футболу є нелегким. І хлопцям не завжди вдається потрапити до омріяної команди через умови, проблеми з трансфером чи непорозуміння з агентами. Сергій хоче, щоб хлопці розвивались і як командні гравці «Роніна», і як особистості. Тому бажає хлопцям лише нових звершень. Для мене поки все очевидно, я остаюсь здесь. Є цілі у президента, у тренера, і поки що я здесь остаюсь. Я так тут остаюся, хороший колектив, і можна проводити хорошо. Є пацани хороші, які. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Чим ближче до Нового року, тим частіше українці думають, куди б полетіти за кордон. Туристичні агенти рекомендують не нехтувати, на перший погляд, банальним Єгиптом, а також звернути увагу на екзотичний Занзібар. Як зекономити у новорічній подорожі та обійти карантинні обмеження – дивіться у сюжеті. Доки в Україні то холодно, то ще холодніше, люди все активніше шукають, куди б поїхати на новорічний відпочинок. Бюджети у кожного різні і бажання також. Проте страх у всіх один. COVID-19 і можливість під час подорожі в умовах пандемії потрапити за кордоном на карантин. На море, ближче до моря, тому що на Новий рік не хочеться зустрічати біля холоду. Це буде наш перший такий виїзд за кордон. І от знаєш, що... Отакий рік, і коронавірус, пандемія, і я поки не розумію, куди летіти, тому що не зрозуміло, в які країни можна летіти, де кордони відкриті, де ні. Туристичні агенти заспокоюють, що летіти є куди, аби гроші були. Хочуть і можуть, це така різниця зараз дуже суттєва, а насправді люди запитують, такі напрямки. Хочеться, звичайно, на новорічні свята десь тепло, сонечко. Погрітися. Єгипет – найактуальніший, найзапитуваніший напрямок, тому що рядом 4,5 години і
вижу на сонці. Валерій зізнається, що вагається між Єгиптом і більш дорогим варіантом – Домініканою. В Єгипет вже і друзі радять полетіти, і ціни там доступні. Але все-таки хочеться більше екзотики. Експерти радять, при виборі напрямку в новорічну подорож варто враховувати наміри поїздки. Якщо ви, як і Валерій, плануєте летіти з другом чи подругою, то можна знайти молодіжний відпочинок в Єгипті чи Дубаї. Для сімейного відпочинку можна обрати той же Єгипет чи дорожчу Домінікану. Якщо ви плануєте романтичну подорож, на яку зовсім не шкода грошей, обирайте Мальдіви чи дешевший Занзібар. Якщо ми беремо більш бюджетний варіант, звичайно, це тут недалеко, 4,5 години – це Єгипет, і ви вже на сонці, на пляжному відпочинку. Якщо брати трошки далі, то з економних варіантів – це Домінікана, дуже доступна зараз по ціні. Якщо брати з більш дорогих напрямків, це Мексика, також пропонується, і Мальдіви. Отже, найдешевшим і найближчим варіантом є Єгипет. На двох, на сім ночей туди можна полетіти за $1000. Відпочинок у Об'єднаних Арабських Еміратах обійдеться приблизно удвічі дорожче – десь у $2000. На третьому місці – Танзанія. Відпочинок там обійдеться від $4000. Подорож у Домінікану вартуватиме до $5000 на двох, а на Мальдіви – $6-8000, залежно від періоду перебування. Агенти радять летіти у далекі краї на 10-14 днів, тому що семи з довгим перельотом та акліматизацією може виявитись недостатньо. Якщо ви хочете полетіти один, то вартість становитиме 2/3 від загальної суми. Якщо сім'єю, варто додавати ще 30-40% для дитини. Можна шукати готелі, де проживання для дітей безкоштовне, проте дорогу все одно доведеться оплачувати. Дуже цікавить пропозиція саме як зекономити, бо знову ж таки, не за всі гроші світу хочеться полетіти. І просерфив інтернет, там дуже багато пропозицій. Наприклад, там, я не знаю, у Домінікану за $100, але я розумію, що це якийсь чи жар, чи що. Турагенти запевняють, що за таку суму таки можна відпочити на Мальдівах. Проте ці канікули будуть точно не райськими, як на картинках. По-перше, в суму може не входити переліт та харчування. А по-друге, жити доведеться у центрі великого міста в хостелі, побувши на омріяному пляжі всього один раз для фотозвіту перед друзями. І оце ж, незважаючи на те, що карантин, коронавірус, наприклад, в Україні ж там після 10-ї вже всі заклади зачиняються, і якби не можна там проводити час. Ми так як молоді, нам хочеться тусити, нам хочеться гарно проводити час. У такому випадку потрібно про свої бажання повідомляти туристичним агентам. Вони допоможуть підібрати готелі, де проводяться заходи, які туристам до душі. А якщо ж гори ви любите більше, ніж море, турагенти рекомендують банальну влітку, але цікаву взимку Туреччину. Мало хто знає, що там є згаслий вулкан RGS, де можна і краєвидами насолодитись, і на лижах покататись. Такий відпочинок з перельотом і харчуванням може обійтися дешевше українського Буковелю. Але на гірськолижному відпочинку можна навіть зекономити, взявши сніданки або сніданок-вечеря, тому що весь час ви перебуваєте на підйомнику, ви катаєтесь, тому в готелі достатньо поснідати і ввечері, можливо, повечеряти. Якщо ви вирішили таки відпочити цього нового року за кордоном, то турагенти радять придбати страховку, яка поверне вам гроші, якщо ви не зможете вилетіти через хворобу, наприклад, через коронавірус. Головне – все тричі перевіряти і берегти себе. Кажуть, є і приємний бонус. Відпочинок саме зараз, за 2 тижні до нового року, є вдвічі дешевшим. Тому можете вилітати вже зараз. Юлія Рябчинська, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Під час новорічних свят люди забувають про відповідальність, і через це збільшується кількість надзвичайних подій, таких як травмування від піротехнічних виробів серед дітей, людей похилого віку, тварин та навіть самих підривників. Але з початком війни в Україні чи не найголовнішою проблемою використання піротехніки є психологічні наслідки для людей, які пройшли через бойові дії. Більше розповість Наталія Чинталян. До нового року ще півмісяця, а на вулицях Києва вже звучать нові мелодії. Якщо не фейерверки, то петарди. Підривають піротехніку біля житлових будинків, на дитячих майданчиках, ну і, звісно ж, на святкових площах. Перше, це може бути некомфортно сусідам, людям, які проходять повз.
або там дітям, які сплять вже в вечірній час, тому що зазвичай піротехніку використовують в вечірній час, це салюти, це якісь там, не знаю, фейерверки. І... Із 2014 року декілька міських рад ухвалили рішення заборонити використовувати піротехніку у своїх містах. Термін дії цих рішень до закінчення російсько-української війни. Щоправда, на загальноукраїнському рівні законодавство не передбачає покарання за порушення заборон, які запроваджуються на місцевому рівні міських чи сільських рад. Але якщо справа стосується фіксованих травм, опіки, пошкодження очей, відірваних кінцівок, то порушника можуть притягти до відповідальності. Водночас рішення Ради національної безпеки та оборони про заборону використання піротехнічних виробів має суто формальний характер. Якщо там було використання незначне там петард або інших засобів, то не завжди правоохоронні органи можуть вчасно прибути на місце події та зафіксувати винну особу. Який головний тут аспект? Треба скласти протокол, де чітко зазначити прізвище, ім'я по батькові особи, адреса, її певні дані. Якщо неналежним чином було складено цей протокол, суд їх повертає на доопрацювання і втрачається час, протягом якого суддя може притягнути до відповідальності. В Україні купити петарди чи фейерверки не проблема. В один із таких магазинів завітали і ми. Власник магазину нам проводить екскурсію. Запевняє, що більшість піротехнічних виробів безпечні, але є і такі, які варто використовувати дуже обережно. Він поджигається, да, то есть, і от то, що літить куполом наверх. Вот. Самое опасное, то есть вообще страшная штука, то есть реально очень рекомендуем их никому не использовать, потому что это единственное пиротехническое изделие, которое не имеет радиуса действия. То есть это открытый огонь, который полетел и упал кому так случилось. Да? Якщо контроль у сфері виробництва та реалізації піротехніки ще можна забезпечити, то щодо використання не так вже і просто. Як правило, або зломисники швидко втікають, або громадяни відмовляються свідчити. За даними МНС, тільки за цей рік виникло 97 тисяч пожеж. То щоб ваше свято не перетворилося на трагедію, потрібно дотримуватися елементарних правил безпеки. По-перше, купувати тільки сертифіковані товари. Ось такий національний знак відповідності має бути на кожному піротехнічному виробі. Це означає, що він пройшов сертифікацію і його можна використовувати. Хлопки, вибухи. Від цього всього страждають ще й незахищені верстви населення. Психологічні наслідки від піротехнічних виробів не можна нівелювати. До прикладу, люди з серцево-судинними захворюваннями, власники тварин та ветерани АТО нерідко стають жертвами важкого стресу під час таких вибухів. Мені особисто не дуже приємно, коли я чую вибухи там салютів або петард, тому що це підвищує мій рівень тривожності, і я почуваю себе некомфортно. Участь у бойових діях для військовослужбовців – це неабияке психологічне випробування. Багато воїнів відчувають важкі душевні переживання в боях і в мирному житті перебувають у постійному стресі, розповідають психологи. Саме головне – це не обесценювати його відчуття. Тобто, дуже часто говорять, що нічого не відбувалося, це все ж петарда взорвалася, так як странно реагують. Когда человек такое слышит, он понимает, очень хорошо понимает, что его никто не понимает, его чувства не ценят. Вот надо начинать просто с этого. Ніякі проповіді на тему, що відірве руку, ніякі проповіді на тему «не роби так, тому що тебе покарає якась державна інституція» не замінять банальної шкільної освіти, моральних цінностей. Тож, спершу, ніж підривати фейерверки, подумайте, чи не завдаєте шкоди ви людям поруч. До речі, від звуків піротехніки потерпають тварини та птахи. Врегулювати питання використання піротехнічних засобів влада може законодавчо, але вже зараз вибір за кожним з вас. Наталія Чинталян, Богдан Сем'янів. Новини. Правда тут.